Привіт! Велика кількість людей за кордоном рано чи пізно захочуть повернутися назад в Україну. Але чи пустять додому чоловіків, які виїхали незаконно або порушили інші правила? Наприклад, не стали на військовий облік? І яке ж покарання їх очікує? Я розповідаю сьогодні у відео. Якщо ви знаходились за кордоном до 24 лютого і не повернулись, то жодним законом не передбачена ні адміністративна, ні кримінальна відповідальність. І ніяких проблем із поверненням додому не буде. Проте проблеми будуть, якщо ви не стали на військовий облік за кордоном. В такому разі у вас буде штраф у розмірі від 510 до 850 гривень, а у разі повторного порушення – від 850 до 1700 гривень. Скажу вам відразу, що притягнути до адміністративної відповідальності вас не зможуть, поки ви знаходитесь за кордоном. Але із поверненням в Україну покарання неминуче. Для тих, хто виїхав незаконно під час воєнного стану, проблеми значно серйозніші. А саме, кримінальна відповідальність, позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Якщо ви виїхали легально, наприклад, системою шлях, і не повернулися у зазначений термін без поважних причин, то за це передбачено кримінальну відповідальність і ви будете покарані обмеженням волі до 3 років. У всіх випадках, окрім першого, ви не зможете просто повернутися додому, адже є висока ймовірність, що вже на кордоні вашу особу буде встановлено і передано іншим органам, ну і притягнуто до відповідальності. Також на рахунок того, що повернувшись додому, вам на кордоні буде вручена повістка. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а також напишіть в коментарях свою думку щодо цих правил і покарань. До зустрічі!